Національна суспільна телерадіокомпанія відмовилася транслювати передвиборний ролик Юрія Бойка. На думку політика, все через жорстку критику діючої влади та особисто Петра Порошенка. Тож Бойко подав до суду щодо цензури. Перший розгляд справи відбувся у Шевченківському райсуді столиці. Представники НСТУ домоглися перенесення засідання. Крім того, вони відмовилися від коментарів та майже втекли від журналістів. В судовому засіданні представниками відповідача було подано клопотання про відкладення розгляду справи у зв'язку з тим, що ними не було отримано копію позовної заяви. Проте у зв'язку із скороченими строками розгляду даної справи, передбаченими законом, оскільки справа пов'язана з виборами, нічого не заважало їм з'явитися до приміщення суду і ознайомитися зі справою, в тому числі з позовною заявою.